Вона лише психолог-початківець, але має велике бажання реалізувати себе у цьому напрямку та бути корисною для інших. Ольга Касьянова, відома на Черкащині, радіоведуча, волонтерка, запальна ведуча заходів. Тут же вирішила все ж пірнути в іншу глибину своїх здібностей. В Смілянському центрі соціальних служб завжди готові до цікавих зустрічей. Особливо в такий психологічно складний час для кожного. Ми бачимо, що вижити в війні одна завдання, а вижити в мирі – це друге завдання. І без підтримки, без людей, які мають силу слова, силу енергії, які мають з чим поділитися і мають це натхнення, нам буде важко виживати. І я дуже сподіваюся, я з задоволенням презентую і анонсую вам нашу гостю. Коли я почула «Шлях героя», я зрозуміла, що він дуже мені пав на душу. Я сподіваюся, що це буде відгукнеться вам. Власне, свій шлях переможця ЮА Ольгу Касьянову запросили сміло презентувати особисто. Це серія метафоричних карт. Цей інструментарій зараз широко використовують у психологічній роботі із людьми. Але у пані Ольги це авторська розробка з цікавою історією. 100 карт, 100 зображень – це робота людей, які малювали в Україні і за кордоном, але це українці здебільшого і трішечки литовців. Ніна, я нагадаю, що тут є карти, які малювали литовці. Ці карти всі присвячені темі України, відомих постатей, культури, фольклору, ремесел і українських архетипів. Тобто тут люди отримували тему і відмальовували її зузгоджені з оцим шляхом героя. Це колосальна робота. Ось тут була, ось тут. І для більшості це була не робота художників, а робота трансформаційна. Люди зайшли одними, а з процесу вийшли іншими. Оцю карту малювала, приміром, 14, я взяла просто навмання, 14-річна дівчина. Вона малювала тему «Війна». Це черкаська дівчинка, і після того, як вона намалювала, в неї взагалі дуже такі глибокі, сильні такі роботи, після того, як намалювала, вона говорила, що у неї нема такої закритості, як була до цього. Вона така нелюдима, така трошки, знаєте, як готи, такого типу. І вона каже, що мене все це розкрило, це для мене був такий трансформаційний момент. І так багато карт, які малювали і діти, і дорослі, і підповітряні тривоги, і в бомбосховище. Тобто тут наша з вами українська оця ідентичність перепрошита, перепрожита. І це, звичайно, не картинки як еталон художнього мистецтва. Ви знаєте, що метафоричні карти мають бути такими, що ми беремо одну карту і її всі прочитають по-різному. І тут всі карти відібрані таким чином. І ця колода була переглянута Міжнародною асоціацією проєктивних методик. Ольга Шабловська курувала її як майстер, яка читає курс по метафоричним картам. Вона проконтролювала, щоб я не допустила жодної помилки. І я можу ручатися за те, що вона зроблена мега професійно. Ольга Касьянова також розробила методики, за якими можна працювати саме з її авторськими метафоричними картами. Перед аудиторією, яка слухала її у Смілі, їй було водночас і важко та хвилююче виступати. І дуже цікаво. Адже на зустріч завітали практикуючі психологи, а сама пані Ольга лише опановує психологічну науку. Тож цікаво було почути зворотній зв'язок саме від професіоналів. Із колодою карт працювали на одному диханні. Кожен знайшов собі символічне зображення, яке відгукнулося, яке передало стан емоцій чи якісь мрії. Але час зустрічі був настільки насиченим і так швидко збіг, що, власне, і не встигла авторка презентувати якісь практичні вправи своїми метафоричними картами. Тож одразу народились плани – зустрітись у Смілі знову. Презентація її метафоричних карт стала поштовхом до створення нового проєкту – психологічної групи професійного розвитку та самопідтримки. Під час зустрічі всім, хто завітає, обіцяють дієві практики відновлення ресурсу, можливість згенерувати нові способи виходу в ресурсний стан, отримання приємного подарунку, який грітиме серце. Деталі дізнатися можна на сторінці соццентру. І не пропустіть унікальну можливість.